Доброго вечора, друзі. Кажу всім ще раз. 19 на годиннику. Час новин на п'ятому каналі про найважливіші події на цей момент і більше того, які відбуваються в цей момент. Глобальний саміт миру розпочинається у Швейцарії. Завершилася церемонія зустрічі учасників і розпочалося пленарне засідання. Ці кадри можете бачити наживо. Раніше Володимир Зеленський провів низку двосторонніх зустрічей, зокрема, із віцепрезиденткою США, яка оголосила про надання Україні ще 1,5 мільярда доларів. Левова частка піде на відновлення енергетичної інфраструктури, яку знищили російські обстріли. З ким іще зустрічався Володимир Зеленський і що означатиме для України глобальний саміт миру, розповість Нона Стефанова. Тут відпочивали Чарлі Чаплін та Софі Лорен. Аудрі Гепберн брала шлюб. Але зараз на елітний курорт Бюргеншток у Швейцарії прибувають не кінозірки, а світові політики. Володимир Зеленський, актор у минулому, а зараз президент України, приїхав сюди одним із перших на подію, яка, за його словами, буде творити сучасну історію. Глобальний саміт миру. Його скликали за ініціативи української влади, щоб підготувати підґрунтя для мирного процесу, об'єднати союзників із різних континентів. Зустріч Володимира Зеленського із президенткою Швейцарії – одна з перших двосторонніх зустрічей на саміті. Це день нашого спільного успіху. Дійсно, ми всі разом змогли дати шанс дипломатії. Україна ніколи не хотіла цієї війни. Це злочинна та абсолютно неспровокована агресія Росії. І єдиний, хто її бажав – це Путін. Але світ сильніший. Саме тому народилася формула миру – єднання світової більшості заради миру. 92 країни та 8 міжнародних організацій беруть участь у саміті. Вони представлені на різних рівнях, не лише найвищому глав держав та урядів, але й на рівні послів та міністрів. Деякі лідери держав приїжджають сюди із саміту Великої Сімки в Італії. Щоправда, Джо Байден присутній на G7 на саміт миру не поїхав. Замість нього прибула віцепрезидентка США Камала Гарріс. Одна з перших її зустрічей з українським президентом. Гарріс офіційно оголошує про надання Україні пакету допомоги у 1,5 мільярда євро через USAID, агентство США з міжнародного розвитку і Держдепартамент США. Ці кошти підуть на відновлення енергетичного сектору, пошкодженого російськими бомбардуваннями, а також на допомогу біженцям та внутрішньо переміщеним особам і на підтримку цивільної безпеки. Ми підтримуємо Україну не з міркувань благодійності, а тому, що український народ і його майбутнє – це наш стратегічний інтерес. Це в наших інтересах захищати міжнародні правила і норми, як от суверенітет та територіальну цілісність. Ми підписали безпекову угоду між США та Україною в Італії і вже можемо сказати, що наші сторони почали її імплементувати. І це справді історичний крок, який посилює безпеку України. І таким чином безпеку всієї Європи і Сполучених Штатів. Одним з перших прибуває президент Польщі Анджей Дуда і голова Європейської Ради Шарль Мішель та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. А також президент Еквадору Даніель Нобоа. Половина учасників, присутніх на саміті, з країн так званого глобального півдня – Південної Америки, Азії, Африки та Близького Сходу. Не всі держави з цих віддалених від України регіонів приєднуються до санкцій проти Росії і висувають неприйнятні для українців пропозиції про мир. Тож глобальний саміт – це і змога надати більше інформації про реалії російської війни в Україні. Про мирні переговори на цьому зібранні не йдеться, це визнають самі учасники разом з Україною. Росію на саміт не запрошували, проте країна-агресорка може стати учасницею другого саміту миру, кажуть в Офісі президента. Їй представлять мирний план, який з ініціативи України підтримає міжнародна спільнота. Ми не зможемо вести перемови про мир в Україні тут, у Бюргенштоці. Але ми хочемо надихнути процес стати на шлях тривалого миру. Ми прагнемо зробити серйозні кроки на цьому шляху. Саме тому, керуючись переліченими цілями, ми вирішили провести цю конференцію на запит України. Якщо ми справді прагнемо надихнути мирний процес, то Росія теж має бути залучена до цього у майбутньому в певний момент. Перед початком робочих засідань Володимир Зеленський зустрівся також із президенткою Грузії, яка привітала Україну з прогресом на шляху до ЄС. Зустрівся президент із Вселенським патріархом Варфоломієм, який прибув на глобальний саміт миру.
За результатами дводенних зустрічей учасники мають підписати спільне комюніке, яке останньої миті було змінене на користь України. У новій редакції Росію назвали агресоркою, цього не було в першому варіанті документу, а також заклали положення, які не дозволять схилити Україну до миру в обмін на території. Щоправда, такі зміни не задовольнили деякі держави, що несподівано відмовилися приїжджати на саміт миру. Досі невідомо, чи погодяться підписати комюніке з критикою Росії усі, хто таки приїхав до Швейцарії. Нонна Стефанова, «5 канал». Ворог відступає з Серебрянського лісництва на Луганщині та Кліщівки на Донеччині. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. За даними Генерального штабу, від початку доби на фронті відбулося 6 десятків боїв. На Харківському напрямку ворог 5 разів атакував позиції наших захисників. Досі тривають бої поблизу Вовчанська. На Краматорському напрямку ворог тричі намагався просунутись. Найгарячіше – на Покровському відтинку. Там відбулося 24 бойових зіткнення – 9 досі тривають. На Курахівському напрямку 7 атак від початку доби. На Времівському окупанти 8 разів намагалися прорвати оборону, проте марно. Ворог в оточенні у Вовчанську. Ворожа пропаганда нарікає, що група окупантів уже кілька днів намагається вирватися з території агрегатного заводу. Утім, марно. Унаслідок ефективної контратаки ЗСУ оточили будівлю, де базувалися загарбники. Росіяни безуспішно намагаються їх витягти. Водночас українські військові у соцмережах зазначають, що ворог підтримує логістику завдяки дронам. Скидають окупантам на територію заводу боєкомплект та харчі. Проте вийти з оточення росіяни не можуть. Уночі над Росією знову літали безпілотники. Проліт дронів спостерігали над Ростовською областю. Російське Міноборони звітує про збиття нібито 3 цілей поблизу міста Кам'янськ-Шахтинський. Кажуть, що уламки впали на промислове підприємство. У місті, зокрема, розташований і військовий комбінат, який виробляє паливо для балістичних ракет. Полетет, вот, летит, летит. Приліт по загарбниках просто на очах росіян. Дрон вгатив по ворожій автівці на Білгородщині. Кілька хвилин безперешкодно кружляв над трасою і серед всіх автівок поцілив у військову. Таки літає дрон. Ми зараз в Галичині знаходимося. Разведчик. Вот он. Вот он, су**, разведывает. Кто куда убегает, вон, все убегают люди. Все, кто куда бегут. Вон он, су**, полетел. Пошел. Пошел, пошел, су**. Бам, все. Уеб**. Военных пацанов, он. 70 безпілотників атакували російську авіабазу Морозовську Ростовської області напередодні. Про це в ексклюзивному коментарі виданню The War Zone заявив Кирило Буданов, очільник військової розвідки України. Поточнив, що це були безпілотники модифікації Dragon та Splash. Журналісти натомість отримали супутникові знімки авіабази. Зауважують, що оцінити масштаб руйнувань зараз складно. Утім, певні ушкодження можуть підтвердити. Головною ціллю атаки стало єдине багатоцільове укриття на аеродромі. Всередині на зберіганні перебували два ворожі винищувачі-бомбардувальники Су-34. Найпевніше вони були пошкоджені. Троє загиблих внаслідок обстрілу Донеччини повідомили в офісі генпрокурора. Окупанти атакували село Улакли касетними боєприпасами. Поранені 5 людей, побиті будинки та автівки. Напередодні окупанти також гатили по Донеччині. За добу поранили 6 мешканців. Найбільше руйнувань у Курахівській громаді. У Гірнику росіяни пошкодили інфраструктурний об'єкт, понад 30 будинків та 14 багатоповерхівок. Понад 10 будинків пошкоджені у Лимані. На Авдіївському напрямку під час евакуації жінки екіпаж поліцейських біля Янголи потрапив під удар ворожого дрона. Вибух стався за кілька метрів від їхньої автівки. Як рятують українців із прифронтових територій, дивіться в матеріалі Національної поліції. Дрон над нами.
пацаны, давай! Давай, поехали! Вот он упал. Промазал чуть-чуть. Вы сели все? Да. Щойно під час евакуації на Василіки першій, коли посадили жінку в автомобіль в наш, нас атакував ворожий повітряний дрон, летів прямо в автівку, але промахнувся і впав близько 10 метрів від автомобіля. Ось там воронка від прильоту. І біля цього цієї воронки ми забираємо на евакуацію дідуся. У них вчора був прильот. Ось що з будинком. Так главное, представляешь, так бах машину. Далеко. Что-то летит. Так, летит. Прячься. Бачите, навіть три каба-фаба ось туди впали. Три грибка. Ви тут де проживаєте? Вже з автоматизма на все. І вам спасибо, хлопці, що привозили. А оце ваш дім, да? Ну, це так. Да. Це ви тут... Віп-комната. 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 Да? Что тут было? Ракеты летают сильно. Да, особенно вчера, так вообще. Вони працюють щодня та щоночі, щоб стримувати ворога. Гвардійці першої президентської бригади оперативного призначення «Буревій» на Лиманському напрямку знищують ворожу техніку та скупчення живої сили противника. У цьому їм допомагають артилерія та дрони. Як працюють бійці на вогневих позиціях? У матеріалі наших колег. Плюс. Гармата! Буває таке, що нема коли передихнути, а буває таке, що настільки, ну, скажімо так, грязне небо. Грязне в тому плані, що дуже багато ворожих пташок, орлани, ланцети, зали, ті ж суперками по лінії фронту, за яку відповідає наша бригада. Більше 60 кабів за сутки було. А буває таке, що там за сутки там, ну, кабів 10 по всьому напрямку. А було таке, що по вашим позиціям прилітали каби? Було.
Які наслідки оцей удар КАБУ приніс по ударам по вашим позиціям? Ну, по нашій позиції, по якій був удар КАБУ, нам тоді дуже сильно пощастило, що він здетонував в повітрі, але дуже близько до самого укриття. Там біля 10 метрів від укриття він здетонував в повітрі. Ну, все розвалило, в принципі. Ну, ми обійшлися, можна сказати, легким іспугом і легкою контузією здебільшого. Як відбувається взагалі бойова робота артилериста на нулі? Як відбувається? Відбувається, в принципі, без безпілотників на даний момент було б в рази гірше і тяжче. Пілоти безпілотників знаходять ціль, плюс-мінус коригують, вказують старшому офіцеру, що на таких-то, таких-то координатах спостерігається рух чи то техніки, чи то живої сили. Далі старший офіцер батареї обчислює, дає необхідні розрахунки сюди на вогневу. І відповідно від вогневої командир гармати вносить всі налаштування гармати і вже від того відпрацьовуємо. Далі воно все йде знову ж таки по колу. Пілот спостерігає місце розриву, де впало наш снаряд. І від того знову ж таки від старшого офіцера батареї корективи, які передаються сюди на гармату. Все, що рухається, ми потім усьому відпрацьовуємо. Тобто приїжджає танчик, працюємо по танчику. Вибігає якийсь калик, відправляємо мотика в ті кращі світи. Тобто в загальному все, що рухається, це наші цілі. Останнім часом, за останні виїзди, дуже багато влізе в нашу сторону. Дуже багато їх намагається просуватися. Ну, ми знищуємо їх, стараємося бити ворога щільно. Наш підрозділ працює 24 години на 7. На цих позиціях класні, мотивовані, молоді, енергійні люди, в принципі, які самі, не чекаючи нікого, ніяких повісток і різних цих бюрократичних тяганин, прийшли сюди, щоб відстоювати нашу з вами спокій, незалежність. Наша земля під ногами, в нас за спинами наші родини. Якщо ми зараз, грубо кажучи, розвернемося і підемо, ну, війна і оце руїна повернеться до наших домівок. І, відповідно, подивившися отут, в якому стані всі міста, селища прифронтові, мені дуже важко уявити, щоб, наприклад, ворог, не дай Бог, прийшов до Львова і щоб таке перевернув з ніг на голову все. Тут до нас просто інших немає, не то, що ні факторів. Ну, ми переможемо, та й все. Відповідь на удари російськими КАБами буде. Українське військо починає випробовувати власні керовані авіаційні бомби. Такими боєприпасами окупанти масово закидають прикордоння нашої країни. Чи зможуть керовані авіаційні бомби українського виробництва вплинути на хід Великої війни? І яка кількість боєприпасів потрібна нашому війську? Віталій Залевський розповість. Дешеві, але дуже руйнівні боєприпаси росіян. Так окупанти скидають на наші міста та села керовані авіаційні бомби. Вони – одна з найголовніших проблем на полі бою. Навіть найвитриваліші позиції наших бійців можуть не витримати удари КАБами, розповідає командир батальйону «Ахілес» Юрій Федоренко. Вони зробили ряд висновків, провели модернізацію, зробили їх захищені до засобів радіоелектронної боротьби, що допомогло противнику більш точно і влучно направляти керовані бомби. Як наслідок, можете собі уявити, коли прицільно і точно потрапляє бомба, яка важить 250 або 500 кілограм, в ту чи іншу позицію. Сили оборони змусять окупантів скоротити перебування в повітрі. Це станеться, коли Україна отримує винищувачі F-16 і додаткові засоби протиповітряної оборони. А поки наш оборонно-промисловий комплекс створює власні КАБи. Їх випробують найближчим часом, повідомив начальник авіації командування повітряних сил. Від початку Великої війни на полі бою наші бійці атакували російських окупантів керованими авіаційними
авіаційними бомбами лише західного зразка. Використовуємо західне виробництво GBU-39, GBU-62, різних калібрів, різних бойових частин, як проникаючих, так і касетного типу. Тобто, в залежності від того, яка це ціль. І ефективність їх вражає. Якщо вдається подолати систему ППО росіян, то це 100% влучання в ціль. Дальність авіаційної бомби залежить від літака. Чим вище і на більшій швидкості він скидає кап, тим далі летить бомба. Окупанти запускають їх хаотично і не завжди результативно. Наші ж бійці зможуть бити точно по укріпрайонах, штабах та техніці ворога. Для цього Україні не потрібна така кількість скерованих авіаційних бомб, як на Росії, вважає авіаційний експерт Костянтин Криволап. Якщо у нас буде такі бомби, які будуть точно влучати, то тобто мішень буде знаходитись там в метрі, в трьох метрах від влучання, то такої кількості не треба. Або ну, там треба буде міняти бомбу, може бути, якісь інші бомби туди додавати, ну, на кшталт касетні, які будуть зриватися там дистанційно. Старі радянські фугасні бомби є не тільки на Росії, але й на складах в Україні. Проте кріпити до носіїв ми зможемо не тільки їх, але й бомби західного зразка та нові, власного виробництва, вважає авіаційний експерт Анатолій Храпчинський. Деякі представники країн НАТО вже зацікавлені в нашому досвіді і зацікавлені в деякому нашому озброєнні, тому що воно більш якісне прийшло ретельне випробування. Якщо ми кажемо про умови війни, то 1945 року жодна країна світу не стикалася з тими умовами, з якими зараз воюємо ми. Українські керовані авіаційні бомби не зможуть змінити хід великої війни, вважають експерти. Проте допоможуть нашим воїнам швидше знищувати окупантів на полі бою, а ще давати гідну відповідь авіації РФ, яка щодня випускає керовані авіабомби по позиціях ЗСУ на передовій і по тилових містах. Віталій Залевський, 5 канал. Час діставати човни. У день Київ накрило потужною зливою, затопило вулиці, проспекти, тротуарами текла висока вода. На вулиці Антоновича з'явився гейзер, а автомобілі наче пливуть по воді. Позаливало і деякі торговельні центри. Подібна ситуація майже у всіх районах столиці. Київська влада повідомила, що система дощової каналізації не витримує або не розрахована на таку кількість опадів. Усі служби працюють у посиленому режимі. Вулиця Братиславська і перехрестя Малишка. Знову лодочки поплили. Затори такі сьогодні на Чернігівській. Це пройшов 20-хвилинний дощ. Наступного тижня знеструмлень не уникнути. Ситуація стане ще складнішою. Про це заявив голова «Укренерго» Володимир Кудрицький, виданню «Українська правда». Все через зростання спеки та ремонт одного з енергоблоків АЕС. Прохолоди та світла люди шукають у закладах дозвілля, кав'ярні, кінотеатри. Торговельні центри стають прихистком під час відключень. Як це впливає на підприємців? Додатковий прибуток чи неосяжні витрати на генератори? Дізнавалась Марія Дрозд. Світла немає, час тікати з дому. Принаймні, я так роблю. Іду до найближчої кав'ярні чи в кіно. Там завжди є світло, можна і гаджети підзарядити, і попрацювати. Думаю, так роблять багато людей. Цікаво, наплив відвідувачів компенсує витрати на пальне для генератора. За словами співробітниці стрітфуду, у середмісті столиці людей під час відключень не побільшало. Та все залежить від району. Якщо брати нашу мережу, то від розташування, якщо там на проспекті Правди збільшились, на Позняках, на Гришка також збільшились, то тут не збільшується, але збільшується доставка. Як і більшість закладів, ресторан використовує генератор, але економно. Це вже там вмикається не два фритюри, а один фритюр, тому часто там замовлення, очікування стає більшим. Піцу ми взагалі не можемо готувати, кондиціонери, на жаль, вимикаємо. Утім, підвищений попит на доставку витрат на паливо не компенсує. На жаль, ні. Електроенергія все ж таки набагато дешевша, тому
Щоб поїсти, погрітись, а заодно і закупитись, люди йдуть до великих торговельних центрів. В вечірній час, коли наш район знеструмлений, в нас є підвищення трафіку на фудкортах, в супермаркеті, в загальних зонах комплексу. Але в цілому неможливо сказати, що прям це якась хвиля трафіку в години відключення світла. Зараз вже адаптувалися майже всі. Комплекс має 4 потужних генератори, а витрати на пальне розподілили на орендарів. Кожен має свої лічильники і виплачують відповідно до споживання. Проте ввечері світло від величезних плазм таки впадає в око. Ми вимикаємо в часи пік наші екрани з 23 квітня, коли ще місто не вимикалось. Для того, щоб зберегти електроенергію і не досягти лімітів споживання. Певними періодами ми переключаємо будівлю на роботу генераторів, навіть коли немає відключень. За рахунок великої кількості орендарів, витрати для великого бізнесу не істотні. Чого не скажеш про невеликі заклади. Не просто виживати і театрам. Ми порахували, що це десь 2-3 тисячі гривень на годину буде нам обходитися ця електроенергія. Ми поки що її не закладаємо в вартість квитка і беремо просто це на такі витрати наші. Якщо буде відключатися світло ось так постійно і надовго, то тоді, ясна річ, доведеться думати. Зараз, коли світло вимикають під час вистави, команда робить вимушену перерву, щоб запустити власну генерацію. Такий генератор, бачите, він підключений. Все, ми спеціально зробили окремий такий від для нього. Тут фіксується, скільки він споживає пального. На холостому режимі 15 літрів дизелю і до 70 літрів дизелю на максимальній потужності. Це на годину? На годину. В «Укренерго» запевняють, у липні графіки для окремих регіонів будуть жорсткіші, а взимку і поготів. Тому підприємства мають подбати про автономне забезпечення себе електроенергією, щоб пом'якшити графіки для побутових споживачів. І от зараз, власне, той період, коли можна в комфортних теплих умовах відтестити на здатність забезпечити себе самостійно енергоносіями і не призвести до паралічу функціонування, значить, тих чи інших установ, підприємств тощо. Чим більше такого типу споживачів зможуть себе забезпечувати в періоди обмежень власним джерелом, значить, це суттєво пом'якшить з одного боку графіки для решти споживачів, з іншого боку дозволить функціонувати підприємствам та установам, значить, на власних джерелах. Літні відключення світла – це своєрідне тренування перед жорсткою зимою. Тоді ситуація може бути значно складнішою, як для підприємців, так і для побутових споживачів. Марія Дрозд, Ігор Костюк, Орест Пона, П'ятий канал. Війна не завада народжуваності. У цьому переконані жителі громади на Рівненщині. Там 500 багатодітних сімей на 12 тисяч населення. Батьки кажуть, народжують, тому що діти – це радість. Показова історія сім'ї з села Тинне. Тому доказ. Я як роджу 10 дітей собі, так і народила собі 10 дітей кожного року. Тетяна багато років тому напророкувала собі велику родину. Так і сталося. Має 7 доньок та 3 синів. Дмитро, Вадим, Лідія, Яна і Валентин. За кордоном у нас Наталія, Олександра і Світлана. Софійка ще десь їде додому, в Березному учиться. Найстаршій доньці 21 рік, найменшому сину 9. 3 старших дітей живуть окремо, всі інші з батьками. Ми так любимо зібратися, наприклад, як свято, десь поїдемо навіть на озеро. Купаються, так взагалі класно, так радісно, що така сім'я. Я сама була мами, мама на сезоні. Брат десь пішов до хлопців, я вічно сама. Сім'я дружна, дівчата допомагають матері готувати їсти, бо на велику сім'ю потрібно багато порцій. Сьогодні на обід борщ та вареники. Ну, тут буде десь літрів 5, може 4, отак. О. Вареник, макарони варила з яєчком, вони їли. А це зварила, ще ж треба доліпити. Ліпить мама з найменшими доньками, заразом і навчає дівчатку куварити. Перед святом, наприклад, котлети все роблять. А я наблюдаю за ними, даю, чу. Ну, вареника то такого зліплять, що можна й посміятися ще. Вони ще маленькі. Поки що готують у невеликій кухні, але вже закінчують ремонт у новій. Там буде простора всім. Була така маленька кухонька.
Дітей багато, не вмішалися за столом. Ми вирішили достроїти ще кімнату. У нас буде стояти тут здоровий стіл трьохметровий, щоб вже ці дітки помішалися, щоб не штурхали одне одного. Подвинься, подвинься. 17-річний Валентин допомагає батькові. Хлопець вміє їздити на тракторі, тож обробляє город. Жодної роботи не боїться, вміє все. Косить, діскувати, дрова рижемо, рубаємо, заготовляємо. Поїхав, поле обробляє. Хлопці теж сказав, вони вже знають своє той кролі, той телички, той курча там, ну, все роблять. Діти допомагають і на городі. Городини садять багато, бо велика родина. Часник, цибуля, там помідори. А все між градами в нас огірки. Батько родини Олександр працює на місцевому підприємстві. Мати домогосподарка, доглядає дітей та чимале господарство. Мають і худобу. Ходи, Марточка, ходи. Моя маленька, наша годувальниця, сім'я, треба сири, сметаною, торти печемо. Окрім корови, ще й теличка, козенята, кролі, качки, кури. Всі продукти родина бере з власного господарства. Це значно економить бюджет, але забирає увесь вільний час. Робочий день в мене починається з 5 ранку. І так до пізньої ввечері, до 11, до 12 тільки лягаємо. Цілий день я там в роботі. Мати каже, було більше клопотів, коли діти були маленькі. Тепер простіше, але завжди батьки були щасливі, що мають багато дітей. Ну, як десь поїдемо з чоловіком, наприклад, чи в Рівне, чи в Сарни, то приїжджаю, вже вони поприбирали, собі приготовили їсти, попорались на дворі по своїм хазяйству. Вони кожне знає своє. У селі, де живе родина омельковців, майже 5 тисяч жителів. Кожна друга сім'я багатодітна. Тож тут працює одна з найбільших шкіл в області. Заклад розрахований на 2 тисячі учнів. У громаді кажуть, війна не завадила родинам народжувати дітей. Така тенденція, що і невіруючі сім'ї почали відсоток збільшуватися. У них народжується 3 дітей і більше дітей. Рівненщина нині в першій п'ятірці областей із високим рівнем народжуваності. За 6 місяців цього року на світ з'явилися майже 2 тисячі немовлят. Найбільше традиційно у північних районах області. На сьогодні на Рівненщині налічується понад 61 тисячу, майже 62 тисячі дітей у багатодітних сім'ях. Власне, це ті сім'ї, в яких виховується 3 і більше дітей. Це наше багатство, наша гордість, наша радість. Велика родина – це втіха для подружжя Омельковець. Кажуть, не можуть уявити, як би було жити в менш родині. Якось були вони то в санаторії, або нема вдома, отут тако зайде, щось не вистачає в хаті, така тишина. Я взагалі дітей любила, мабуть, мені Бог і дав їх так багато. Подружжя переконане, життя не має зупинятись навіть у час війни. Треба плекати любов у родині, продовжувати рід і мотивувати своїм прикладом інших. А зараз хочуть якнайшвидше закінчити ремонт у великій кухні, щоб зібратися за столом усією сім'єю. Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал. Друзі, завершую новини в цій годині. Редакція готується до наступного випуску. Великий випуск новин буде о 21-й, тож будьте з 5-м каналом, будете знати цілий підсумок цього дня.